Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Друзі, саме тут, десь в цьому місці загинув, отримав свій смертельне поранення Сергій Нігаян. Тож давайте, можна запалити лампадки. Запалимо перші, не треба палити всі, але кілька лампадок запалимо і заспіваємо гімн на його честь. Вона взяла і спаліла, то боюся, що така свічка. А я не то запалила. Наклиняй, дай мені. Панечка, я оцю, може, то з того боку, то не з того боку я палила. Братця українці, усміхнеться доля. На славу Героям Небесній Сотні! Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Ворогам України тричі! Смерть! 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 Далі йдемо до знаку, то посеред дороги. Герої не вмирають! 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 Друзі, йдемо зараз до інших пам'ятних знаків через дорогу. Нині був все вшов, і на віки, віки. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас.